Закарпатці продовжують економити електрику незаконно. Попри суттєві штрафи та шкоду для здоров'я, встановлюють на своїх лічильниках пристрої для крадіжки електроенергії. За 1100 фактами наші працівники склали акти про порушення правил роздрібного ринку електроенергії та відповідних кодексів комерційного обліку тощо. Фактично, за всіма цими актами нараховано нарахувань близько 6, на суму близько 6 мільйонів гривень. Це тільки у побуті. Також маємо близько 350 фактів, фактично крадіжок електричної енергії серед юридичних споживачів. Використовують як дідівський метод, магніт, так і випромінювачі різного типу. Крадіжки працівники обленерго виявляють щодня з допомогою відповідної апаратури. Так називаємо теслометри чи магнітометри. Вони призначені для того, щоб шукати постійний магніт. Тобто, маємо магніт. Якщо так, от маємо тут магніт, тут от такий виносний зонд, бачите, він реагує на, причому на достатньо такої великій відстані. Знайдені прилади зберігають у сейфах для подальшої утилізації. Такого добра в обленерго чимало. От нещодавня знахідка – спалений лічильник. Ми бачимо лічильник, який споживач спалив для того, щоб приховати пошкодження пломби. В такому випадку споживач, який навмисно пошкодив лічильник, оплачує не лише ті кіловати, які він приховав згідно методики, а ще й експертиза. А експертиза може коштувати її до 4 тисяч гривень. На жаль, нерідко жителі такою економією шкодять власному здоров'ю та здоров'ю оточуючих. Зокрема, генератори згубно впливають на серце та нервову систему в організмі. Ця частота, на якій вони працюють, вона дуже шкідлива для здоров'я. Люди того не розуміють і, відповідно, скажімо, наносить собі і, скажімо, і не тільки собі, а й там сусідам і таке інше, людям, які там навколо проживають, дуже велику шкоду. Громадянам варто пам'ятати, що такі методи, як пошкодження розрахункового засобу обліку та пошкодження та зриву пломб на лічильнику, встановлення магнітів чи інших незаконних приладів, розцінюється як крадіжка електрики, тож відповідно передбачена і відповідальність.